пенсія, на яку виживаєш. Так про свою щомісячну виплату каже пані Алла. Хоча ділиться жінка за плечима 35 років трудового стажу. Левову долю грошей витрачає на ліки та комуналку. Много уходить на лікарства. 200 у мене пенсії за 35 років стажу. У мужа 1500. Добавили 50 гривень. От комуналку ми платимо 1500 в місяць. На 2000 ми живемо. Як можна прожити? Не вважаю лікарств, одежди, питання. В Україні перерахували пенсію. Щоправда, не всім. Зокрема, виплату підвищили непрацюючим пенсіонерам, які досягли 65 років і мають страховий стаж. 35 років для чоловіків і 30 для жінок. Також одночасно перерахують щомісячні виплати для тих, хто має більше необхідного стажу для отримання пенсії. Тобто це для чоловіків понад 35 років, для жінок понад 30 років. Такі пенсіонери отримують 1% від мінімальної пенсії за кожен такий рік. Надії Костянтинівні 80 років. Вона пропрацювала майже півстоліття. Зараз її пенсія – 4 тисячі гривень. Та попри це перерахунок її не стосується. Це до того несправедливо, несправедливо. Об этом много говорят, понимаете? Но все слышат, все об этом слышат. Ну, положительных результатов нет. Несовместимо со всеми затратами, которые сейчас должен несет человек, живя в этой нашей стране. У пенсійному фонді області роз'яснюють, осіннє підвищення пенсії відбувається через збільшення мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень. Стосується це тих, кому 65+, хто має повний стаж і отримує не менше 40% мінімалки. Перерахунок автоматичний. Такі перерахунки проводяться без додаткового звернення пенсіонерів до органів пенсійного фонду. І той вересневий перерахунок, про який ми говорили, він теж проведений за матеріалами пенсійних справ. І додаткового звернення пенсіонерів до органів пенсійного фонду в цьому випадку не потрібно. Розмір надбавки в кожного індивідуальний, наголошують в регіональному пенсійному фонді. Максимальна прибавка – 110 гривень. Наразі найнижча пенсія для будь-якого непрацездатного пенсіонера – 1712 гривень. Пенсію перерахували 1,5 мільйонам українців. Серед них понад 106 мешканців Дніпропетровщини. Наступний перерахунок – у грудні. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Олександр Вернигоров. Open News. Телеканал відкритий.